Поліція, швидка та заблоковані газовики. Так, будинок на вулиці Путилівській відрізали від газу. Причина проста – безпека людей. Але мешканці вважають, що роблять це навмисно, аби вибити з них гроші. У ситуації розбирався Станіслав Костянко. Майже тиждень тому мешканцям 8-го будинку на Путилівській відключили газ. А у понеділок представники Дніпрогазу приїхали відрізати труби. Розлючені люди заблокували машини та викликали поліцію і журналістів. Газовики розмовляти на камеру категорично відмовились. Це документи є про газ? А підчинки відносяться до ЖЕКу? Документи, якими ми руководствуємося. Не треба це знімати. Не міняємо, жінка. За словами місцевих мешканців, причини відключення були неоднозначні. На наші питання, чому нам Дніпрогаз предоставив акт печників, в якому була вказана незаконна установка антен. В суботу прийшов, знову-таки, мастер участка з Дніпрогаза і сказав, що із-за того, що у вас колонки установлені в ванних кімнатах, ми будемо їх обрізати. У службі, яка обслуговує домоходи, кажуть, виписали акт, керуючись новими правилами. Вони чинні з 2015 року. Ми видавали акт на Путиловської 8, це двохетажний дом, 16 квартир, на основі того, що на головках димових каналів, виходячих на кришу, розположений антенны, телевизионные, вот эти спутниковые антенны, это запрещается правилами. Создает и ветровой подпор, и опрокидывание тяги, разрушение оголовков. Колонки не подключили, уже не по нашей вине. За державними будівельними нормами, які діють ще з 2001-го, газові прилади не повинні знаходитися в санвузлах. Сергій Васильович 2 роки тому змінив витяжку. Каже, тоді претензій у газовиків не було. Чому зараз так всплив вопрос? 2 роки назад там міняли вытяжку. Гофра нельзя, пожалуйста, ставьте цинковку. Все жители поменяли, поставили цинковку, как положено. Але в Дніпрогазі стверджують, все робили згідно з нормами, і для відновлення газопостачання колонки треба перенести. Для оформления замены газовых колонок в соответствии с требованиями государственных строительных норм и правил безопасности систем газоснабжения потребителям нужно обратиться в газовую компанию для получения технических условий и изготовления проектно-сметной документации. Зрештою, газовики відновили подачу палива, але тільки на плити. Та обурені мешканці з цим категорично не погоджуються і вже планують йти до суду. Станіслав Костянко, Владислав Камишин, Данило Петеримов. Деталі.